Міністерство оборони Сінгапуру оголосило про своє рішення закупити винищувачі F-35A, повідомляє видання Straits Times. Міністр оборони Сінгапуру Нген Хен зазначив, що країна планує придбати 8 винищувачів F-35A, які розширять авіаційний флот повітряних сил Сінгапуру. Це нове замовлення доповнює попереднє, оскільки раніше країна вже замовляла літаки F-35B, призначені для короткого злету та вертикальної посадки. Рішення про придбання літаків F-35A було ухвалено після підтвердження ефективності їхнього використання у бойових умовах та показання їхнього великого потенціалу. Планується, що Сінгапур отримає 8 літаків F-35A починаючи з 2030 року. Щодо замовлених раніше літаків F-35B, перші 4 з них очікується отримати до 2026 року, а інші 8 – до 2029 року. Важливо зазначити, що літаки F-35 замінять військові винищувачі F-16 у складі повітряних сил Сінгапуру. Разом із вже наявними багатоцільовими винищувачами F-15SG, які отримали повну готовність до бойових дій у 2013 році, Сінгапур укомплектується потужним авіаційним флотом. Наразі невідомо, де саме будуть базуватися літаки F-35, оскільки через обмежену територію більша частина авіаційного парку країни розташована у різних країнах світу, таких як США, Австралія і Франція. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.